16.07.2018 року, 21 годині 22 хвилини, надійшло повідомлення від служби 102 до оперативно-координаційного центру про вибух 9-поверхової будівлі, однопід'їзний. На 8-му поверсі стався вибух. Автоматично до місця вибуху було направлено 4 одиниці пожежно-рятувальних розрахунків та 25 чоловік особового складу. На місці було встановлено, що дійсно на 8-му поверсі стався вибух. В результаті цього вибуху постраждало 7 квартир. Було знесено вибухом перегородки міжквартирні, несучі стіни залишились цілими, неушкодженими. В результаті вибуху також постраждало 3 особи, з них одна дитина. Були направлені до швидкої медичної допомоги, до подальшої госпіталізації. Попередній висновок – це виток газу, вибуху. Остаточні висновки буде надано комісії після обслідування та надання експертизи. Після вибуху було співробітниками ДСНС евакуйовано 40 чоловік, зруйновано 7 квартир та постраждалих 3 особи, з них одна дитина. Подальшого горіння під час вибуху не було. Один чоловік є з термічними опіками. За фактом вибуху, який стався вчора у Кривому Розі в житловому будинку, порушено кримінальне провадження за частиною 1 статті 275. Це саме порушення правил, що стосується безпечного використання промислової продукції або безпечної експлуатації будівель і споруд. Санкція статті передбачає як адміністративне покарання, так і до обмеження волі до 3 років з правом займати посаду від 2 до 3 років. Співробітники на даний час чергують на місці для того, щоб не допустити подальших руйнувань на контролі, і проходить прибирання 8-го етажа від будівельних матеріалів. Говорити, що спричинило, достовірно ми зараз не можемо. Всі результати експертизи, які проведуть, будуть відомі пізніше. І вже тоді з впевненістю ми зможемо говорити, що саме слугувало вибуху. Але попередньо, ймовірніше за все, це вибух побутового газу. На даний час проходить засідання комісії ТЕБ та ЕНС міста Кривий Ріг по вирішенню питання щодо підключення газопостачання в даному житловому будинку, окрім 8-го поверху. Вирішення питання щодо причин вибуху, проходиться дослідження і всі дані збираються для того, щоб встановити цю причину. І подальшого переселення тих мешканців, які жили в пошкоджених квартирах.